2 лютого позначено у календарі як День бабака. Чи знають про це дніпряни та чи вірять у синоптичні прогнози за поведінкою тварини? Зараз дізнаємось. Звичайно, знаю. Дуже цікаве свято. У мене коти замість бабака вдома слугують. Вони весну вже чують. Не знаю, так що не можу нічого сказати. Я не вірю. Якщо люди таке придумали, треба чому вірити? Бабаки – це гризуни, які мешкають у Євразії та Північній Америці. Ці тварини дійсно впадають у зимову сплячку на кілька місяців. Це необхідно для їхнього здоров'я, стверджує зоолог Євген Боянувер. Знижуються всі ритми, і серцевий ритм, і травлення, все сповільнюється. Якщо цього не робити, якщо не класти його штучно в таких зоопаркових умовах, от такий сон, то він скорочує термін свого життя і дуже погано почувається. За традицією, бабак віщує настання весни. Гризун просинається 2 лютого. Люди спостерігають за його поведінкою. Якщо день похмурий і бабак не бачить свою тінь, то весна настане скоро і буде тепла. Якщо лякається і ховається, холоди затягнуться ще на 6 тижнів. Та київський бабак Вікентій цьогоріч прокинувся ще до свята. Як зазначають робітники зоопарку, якщо він більше не захоче спати, весна, може, прийде швидше. Цей гризун дійсно передчуває настання тепла, підтверджує і зоолог Євген Боянувер. Але, каже, прогнози бабака-метеоролога скоріш випадкові. Більше це на прийнятті там легенд чи традицій. Бабак не синоптик. Про це кажуть і в Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології. Ми на бабака не звертаємо уваги. Сонне звірятко, виймають його на світ Божий. Воно видовищне таке дивитися на це все, але бабак не синоптик. Василь Гринчак додає, останні 2 роки зима завершилася в першій половині лютого. Цьогоріч, прогнозує, весна також буде ранньою, як і віщує бабак Вікентій. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».